встановлення миру, соціально-економічні та політичні проблеми. Усе це головні теми форуму миру в Одесі. Поговорити про ситуацію в Україні зібралося близько тисячі представників міст і районів області. Докладніше далі. Представників різних професій, віку та соціальних статусів зібрав форум миру. Організувала захід одеська команда опозиційної платформи «За життя». На порядку денному питання злободенні і для регіону, і для всієї України. Головне, кажуть партійці, вирішити найпекучіші соціальні проблеми, підняти економіку та об'єднати державу. Я дуже сподіваюся на те, що майбутній парламент і майбутній уряд зробить все для того, щоб в Україні не було більше поділу за тим, якою мовою ми розмовляємо, в яку церкву ми ходимо, для того, щоб держава згадала, що у нас церква відділена від держави, і ні в якому разі не можна втручатися у справи церкви таким чином, як це відбувалося при попередній українській владі. Я дуже хочу того, щоб нас перестали розділяти за політичними поглядами. Єдине, що зараз об'єднує країну, вважають в опозиційній платформі, це зубожіння більшості людей. Тож, передусім, треба зменшити тягар комунальних тарифів, який багатьох українців відкинув за межу бідності. Наші лідери літають в Російську Федерацію і говорять, і оттуда йдуть сигнали, що ми можемо договарюватися. І перше, о чому ми можемо договоритися, це о реальному зниженні ціни на газ для населення, це ощутимо. І кожен із вас це одразу ощутить. Це те, що ми можемо зробити, це те, що ми повинні зробити. Організатори форуму переконані, необхідною передумовою економічного зростання в Україні є досягнення миру. І над цим опозиційна платформа «За життя» вже працює. Юрій Бойко запевнив у цьому учасників заходу, приєднавшись до них за допомогою інтернет-зв'язку, оскільки був сьогодні в робочій поїздці Кіровоградщиною. Для нас вопросы мира – это не просто пустой звук или декларации, а это практические действия по прямым переговорам с противоборствующей стороной ради завершения войны, завершения стрельбы, убийств. И это наша принципиальная позиция, которая получает все большую поддержку в обществе. Люди нам верят, и люди правильно понимают, что без прямых переговоров, без переговоров всех сторон невозможно достичь мира дипломатическим путем. Учасники форуму підтримали ініціативу партії щодо скасування медичної та пенсійної реформ. В опозиційній платформі «За життя» впевнені, їхня політсила в новому парламенті зможе поліпшити життя всіх громадян. Наша команда може забезпечити ефективний состав правительства і максимально швидко вивести країну з економічного кризису і зробити так, щоб ми з вами вже в ближайші кілька місяців відчули на собі в виде тарифов на коммунальные услуги, в виде зарплат, в виде пенсии, в виде качественного медицинского обслуживания, чтобы мы все с вами ощутили результаты улучшения нашего с вами благосостояния. Мы надеемся, что они помогут всему народу нашей Одесской области исполнят все обещания, которые они дали сегодня перед всем народом Украины. Мир, благополучие, снижение цен на газ, поддержат всех пенсионеров, поддержат малоимущих. І наприкінці форуму ще одна новина. В команді опозиційної платформи «За життя» Одещини побільшало. До політичної сили почали масово приєднуватися регіональні представники опозиційного блоку. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.